спишка от туди, і воно відкрилося, оце все відкрилося, та вікно, оце глухе у нас вікно. Впала дитина, я зверху накрила дитину собою. Жителька Запоріжжя Марина показує вікно, біля якого разом зі своїм 11-річним сином Єгором робили домашні завдання. Згадує, в цей момент хлопчик побачив яскраве світло, а після – вибух. По приватному сектору, де мешкає родина, ввечері 21 листопада окупанти поцілили ракетою Х-22. І почали ж виходити люди, сусіди всі почали вибігати. Всі дивиться, що які пошкодження. Дах, вікна пластикові, вони деформувалися і потріскалися, сам пластик потріскався. От, дах, з вікон повилітали, ну що там, квіти в мене були, все це, все на кроваті, вся земля, всі квіти, все. От, просто, я не знаю, як ще не посипалися з стекла, я не знаю, як ми ще живі осталися. Просто я не знаю, навіть хтось нас оберігав зверху. Валентина Лизенко розповідає, прокинулася від вибуху. В кімнаті її 81-річної матері посипалося скло. Жінка дивом залишилася неушкодженою. Я крихи, то це ж уже сьогодні латаю. Приїхали комунальники. Уже. Сильно гучно буває. Це ж прямо злюбка. Ну, а як ви думаєте? Ось то через метрів 300-400. Воно осколки торчать в стінках, бачите, воно. Переляк був, звісно, шок. А тоді вже як вийшли на вулицю, як побачили всі наслідки. Елітня кухня, ну самі бачите, елітня кухня і будинок, все. Всі вікна, абсолютно всі вікна. Сьогодні всі зафотографували утром. І криша, оце основне. В будинку Анни Іващенко вибиті вікна комунальники закрили ще вночі. А ось матеріали для пошкодженого даху ходила брати самотужки. Каже, коли пролунав вибух, її сестра відразу накрила собою дворічну дитину. Анна ж побігла до бабусі. Була бабуся в домі. У нас, щоб в кухню піти, треба вийти з хати. Бабушка вже лягла відпочивати. Ми з сестрою та племінницею сиділи, пили каву. І першим ділом, що зробила, це відвернулася від вікна, спрятала лице, і потім вскочила і побіжала швидко до бабушки. 83 роки, максимально одразу таблетку, зразу дала, зразу визвали машину і поїхали. Внаслідок ракетного удару пошкоджені 32 приватних будинки, розповів секретар міської ради Анатолій Куртєв. За його словами, поранених та загиблих немає. Олена Лисенко, Альона Наталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.